Хай пробачать нас хлопці, але сьогоднішня добірка даватиме поради жінкам. Краса – це все-таки їхня парафія. Отже, поїхали! Наводити стрілки тушшю допоможе звичайна ложка. Спочатку нанесіть туш по контуру ручки. Потім прикладіть основу ложки під вії і замалюйте підводкою. Якщо туш засохла, просто поставте тюбик у склянку, заливши теплою водою. Через півгодини нею знову можна буде користуватись. Буває, що лак для нігтів здається дуже яскравим у флаконі, але жахливим на нігтях. У такому разі наносьте його спочатку на шар білого лаку. Проблему усунено. За відсутності рум'ян можна сміливо користуватися звичайною губною помадою. Просто нанесіть трохи на щоки та розтушуйте. Матування на весь день можна забезпечити за допомогою твердого дезодоранту. Проведіть пальцями по аплікатору, а потім по Т-зоні або відразу аплікатором. Врахуйте, що засіб не має контактувати із чистою шкірою, тому наносьте його поверх макіяжу. Забудьте про жирний блиск обличчя впродовж цілого дня.